Для мене кожен ефір це нові знання, нові навики, новий досвід та нові люди. А головне це нові здебільшого позитивні емоції. Як для мене, так сподіваюся, і для наших глядачів. Це можливість професійно рости, бути в команді справжніх професіоналів та впливати на процеси, які відбуваються в нашій країні. Завдяки, гадаю, і суспільному мовленню.